Вітаємо з України. Новини на відкритому у студії Валерія Майна. Сьогодні 113-й день війни Росії в Україні. На жаль, ми занадто дорого платимо за свою свободу. Щодня Україна втрачає сотні захисників. Це лідери, патріоти та люди майбутнього. Це біль, який з нами назавжди. Але впевнено тримаємо стрій за незалежність і цілісність України. І про головне на цю годину – далі у випуску. Артилерійська дуель замість позиційних боїв. Ситуація на фронті змінилася, а через це і характер поранень. У лікарнях Дніпра здебільшого бійці з осколковими та мінно-вибуховими травмами. Кулінарний фронт. Доки наші захисники підсмажують орків, господині одного із сіл Свято-Васильівської громади смажать котлети та пиріжки на передову. Спіймати удачу на гачок. Чи перебила війна рибацький драйв та до чого тут манна каша? Віддячили місту за безпеку. У Дніпрі переселенці висадили алею Павловній. Про це та інше більш детально. Артилерійська дуель замість позиційних боїв. Так військові характеризують нинішнє бойове протистояння із супротивником на фронті. Порівняно з 2014 роком ситуація на фронті змінилася, а через це і характер поранень захисників. Військових з кульовими пораненнями практично немає, кажуть медики. У лікарнях Дніпропетровщини переважають бійці з осколковими та мінно-вибуховими травмами. Їх стабілізують, а потім відправляють у глибокий тил на реабілітацію. Вот пакетик, фамилия больного и что, какой склад достали. Видно, да? Есть поменьше, есть разные, есть просто камни из почвы, есть осколки от мин, есть просто какие-то посторонние предметы. Аналогічні осколки дістають медики Дніпропетровщини із тіл поранених військовослужбовців. Рештки боєприпасів збирають як речові докази. Такі ж осколки посікли кінцівки 25-річного Ростислава. Військовий звільняв Київщину, а поранення дістав на Донеччині, коли разом з побратимами рятував пораненого. Перший прильот 152-ї міни, ми накрили його собою. Всі цілі, всі живі, продовжували надавати медичну допомогу. Другий приход 152-ї міни приніс поранення ще трьом військовослужбовцям. Там друг за друга, а не так, як в них кинули, зібрали кого попало з бороди. На сусідньому ліжку Олег. Тяжке поранення захисник отримав на межі Харківської та Донецької областей. Чоловік згадує, окупанти масовано били по них з градів, тож у сусідніх палатах лікарюють його побратимів. Військовий зазначає, нині характер війни інший, аніж 8 років тому. Рашисти не наважуються на ближні бої, а масовано б'ють по українських позиціях з далекобійної зброї. Війна тоді була позиційна, а вийшли, отримали, помінялися. Є відміни, зараз вони в атаку не йдуть. Зараз йдуть тільки, вижигаються артою, а потім тільки заходять. Такі стикнення рідкі. Цих поранених захисників рятують в одній з лікарень Дніпра. Медики кажуть, травматологічне відділення перевантажене, але жодного бійця з кульовим пораненням. Майже всі з осколковими та мінно-вибуховими травмами. Військових доправляють із польових шпиталів. Лікарі надають першу допомогу, за потреби оперують і стабілізують бійців. Задача в основному перед нами ставиться – це народним словом привести в порядок пацієнта і відправити на евакуацію. Тобто компенсувати їхні вітальні функції, перелити кров, там, уход мінімальний за ранами, щоб там з ними нічого не случилось. Якщо пацієнт в стані, їх всіх відправляють на евакуацію. Мінімальний показник ампутації – це те, чим пишаються в цьому медзакладі. Завдяки обладнанню та сучасним підходам до лікування, медикам зазвичай вдається зберегти кінцівки бійцям. І їхній настрій просто захоплює. Ще перебуваючи на лікарняному з тяжкими травмами, військові вже линуть думками на передову, аби разом з побратимами боронити рідну землю. Мотивація виздоровити та вернутися назад. Готові тільки, треба підтримку артилерії. Альона Вітрова, Данила Мага, Open News, телеканал відкритий.
Допомога надійде вже за тиждень, і люди отримають необхідні матеріали для ремонту будинків, які зазнали пошкоджень через постійні ворожі обстріли. На Криворіжжі прийшла зустріч очільників тих громад, які найбільше потерпають через атаки окупантів, з представниками гуманітарної місії, що співпрацює з ООН. У Широківській, Апостолівській та Зеленодольській громадах багато потрощених осколками будинків, помешкань без дахів, вікон з дірками у стінах. Тож люди найперше потребують шиферу, цвяхів, скла та нових вікон. Представники гуманітарної місії запевнили, доставлять будівельні набори якнайшвидше. Ми об'їжджали всі 33 будинки, на сьогоднішній день вже 34, де потребує там частково 10 шиферин, 5, 20 шиферин, там той плівку просить, там вікно просить, тобто вже 34 акта у нас є. Тобто це люди, які звернулись до нас по допомогу постройматеріалу. У нас є набори, які ми сюди привеземо, для того, щоб можна було миттєво реагувати на потреби людей, які потерпають від обстрілів. Те, що є в наборі, це тарпаулін, це буде брус, це буде доска, це буде плівка, це будуть штапіки, це буде пена монтажна. Це те, що вкрай потрібно зараз, коли воно нема даха у людини, зараз йдуть дощі, це вкрай потрібно. Поки наші захисники підсмажують орків, господиня одного із сіл Свято-Васильівської громади смажить котлети, картоплю та пиріжки на передову. Працівниці дитсадка тримають кулінарний фронт, готують для українських бійців. 14 місцевих мешканок попри літню відпустку зранку й до обіду ліплять, смажать, випікають. Готувати харчі вирішили самі. Ідею підказав односельчанин, який вирушив на фронт і запропонував жінкам приготувати смаколиків на передову. Господині зголосились і склали меню. Пиріжки, вареники, венегрет – оце наш самий перший був наше меню. І так пішло і пішло. В основному ми готуємо котлети, пирожки, вареники варимо, стали тушкувати картоплю, бо ми тепер недалеко, бо вже жара пішла, і ми недалеко готуємо. Ми готуємо де поближче сюди, щоб зразу хлопці вже наші куштували. Випікаємо, випікали і пирожки ми, і пироги. Нас дівчата молодці. Жінки кажуть, якось підрахували, наліпили з півтисячі вареників і 300 пиріжків, а потім з рахунку збилась. Головне, кажуть, аби там на передовій хлопці могли посмакувати домашньою їжею. На схвальні відгуки захисників чекати не доводиться, вони теж із жару, як пиріжки. І дитячі рисунки передаємо, привітання, а хлопці у відповідь нам шлють і смски, і подяки. І кричать, у нас недавно у Фейсбук один казав: хлопці, я вам точно скажу, як тільки і закінчиться війна, і я вернусь живий, я жінку поїду шукати у Свято-Васильівку. До 20 тисяч гривень на власний бізнес. На Дніпропетровщині родини захисників, які мають статус переселенців, можуть отримати грошову допомогу. Кошти надає Український ветеранський фонд. Аби подати заявку на виплату, треба зареєструватися на сайті, а також зібрати необхідний пакет документів. Це, зокрема, посвідчення учасника бойових дій або члена родини ветерана війни, а також довідка переселенця. Гроші мають виплатити протягом 10 днів. Маленькі українці, які постраждали внаслідок російської агресії, теж можуть отримати грошову допомогу. Усе за проєктом міжнародної благодійної організації «СОС Дитячі містечка України». Вона надає підтримку малечі та їхнім родинам, а також одноразово виплачує 10 тисяч гривень на одну поранену дитину. Аби взяти участь, треба заповнити спеціальну форму на сайті, а також надати медичну виписку та довідку від поліції, яка зафіксувала факт ушкодження. Майже 900 дітей постраждали в Україні внаслідок збройної агресії Росії. За офіційною інформацією ювенальних прокурорів, 318 дітей загинули та 581 дитина поранена. Ці цифри не остаточні.
Понад 16 тисяч дипломів випускників шкіл Херсонщини передали до Кривого Рогу. Про це повідомив голова Херсонської обласної військової адміністрації Геннадій Лагута. Тут свідоцтва про закінчення 9-х та 11-х класів та медалі за високі досягнення у навчанні. Документи випускникам почнуть видавати вже з 20 червня. Де саме та коли, повідомлять згодом. Свідоцтва ж тих, хто не зміг виїхати з тимчасово окупованої території, зберігатимуться протягом року після завершення воєнного стану. За активність – гроші. У Дніпрі розпочали прийом документів на стипендії від міського голови. Їх може отримати молодь від 14 до 35 років. Для цього треба бути активним, брати участь у соціальному, економічному, громадському та культурному житті міста. От, наприклад, одна із стипендіанток 2021 року Тетяна Канчура працює лікаркою та навчає дніпрян надавати першу медичну допомогу. Мені сказали, ти робиш багато крутої роботи, чому тобі не спробувати? І я подумала, а дійсно, чому б ні? Тому що такі стипендії – це в першу чергу не про гроші. Це в першу чергу про той вектор, який ти отримаєш. Ти, наприклад, спільнота твого міста говорить, ти крутий, ти робиш правильні справи. Цьогоріч стипендію отримають півсотні дніпрян. Прийом документів до 6 липня. У мерії кажуть, хоч і через воєнний стан почнуть реєструвати людей пізніше, та розмір виплат збільшать на чверть. По Україні пішло збільшення стипендій, зрозуміло, що Дніпро, так як місто, молодіжне і достатньо передове, ми не могли лишатись осторонь, тому все, що стосується саме стипендії міського голови, ми перші, хто впровадив збільшення відсоткової виплати. Опанувати нову професію завжди на часі. У Дніпрі стартувало навчання водіїв тролейбусів та трамваїв. Їм дають поглиблені теоретичні знання, а також протягом місяця практика. Освоюють нову спеціальність як дніпряни, так і переселенці. Заняття безкоштовні. Більше про це у наступному сюжеті. Зошити, ручка та уважний погляд. Так у Дніпрі проходить урок у школі електротранспорту. Тут готують водіїв тролейбусів та трамваїв, навчають правилам дорожнього руху та як експлуатувати електротранспорт. Час навчання скоротився з 5 місяців до 3 місяців. Завдяки новому стандарту професійно-технічної освіти, який вийшов наприкінці 2020 року. Ми його підкоригували під свої потреби. І зараз навчання по теоретичній частині проходить 2 місяці і 5 тижнів – це виробниче навчання безпосередньо на навчальному тролейбусі. У групі 20 учнів. Серед них і дніпрянин Андрій. Каже, що рік тому і не уявляв, що стане електротранспортником. Та своїм рішенням задоволений. Мені завжди нравилась техніка, мені завжди нравився руль. Вот. Тем более работа за рулем, скажем так, это работа в городе, работа на улице с людьми, скажем так, ну, относительно на улице. И как бы ты живешь, ты понимаешь, что ты живешь, ты не замкнут в каком-то офисе, в каком-то пространстве. Вот это мне больше всего прельщает в работе именно на большой технике. Серед майбутніх електротранспортників і дівчата. Одна з них – Валерія Пікуліна. Дівчина родом з Донеччини. Евакуювалася до Дніпра ще в перші дні війни. Зараз освоюється за кермом тролейбуса. Каже, складнощів не бачить. Навпаки, хоче скоріше стати до роботи. Пробувала їздити, але не знаю, от на тролейбусах, навіть чим длинніше, от гармошка, їздить намного легче, чим на легковій машині. Ну, це для мене, я не знаю, чому так. А от як-то влюбилась в це все і не могу жить без этого. Было много разных работ, разные специальности, но где бы ни была, все равно вот душа лежит к рулю, к дороге. У дніпровському електротранспорті кажуть, з початком війни майже 40 водіїв пішли на захист нашої країни. Тому є потреба в нових кадрах. Водителям трамвая тролейбуса можуть бути громадяни України старше 21 року, які пройшли медицинську комісію на право управління автотранспортом, ну і пройти обучення в нашому учебному центрі. Наш учебний центр дає спеціальність водителя трамвая і водителя тролейбуса 3 класу. І вже отримав цю професію водитель трамвая 3 класу. Люди, ученики наші допускаються до здачі екзаменів в сервісному центрі МВД, і вони отримують
права з категорії Т. Нині у лавах дніпровського електротранспорту не вистачає ще з півсотні працівників. Записатися до нової групи на навчання можна за телефоном 093 459 54 83. Дар'я Пшниш, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». На західному кордоні проїзд полегшується. Зараз тривають роботи з розвантаження пунктів пропуску на українсько-польському кордоні, а також у напрямку кордону з Румунією. Про це повідомляють у Західному регіональному управлінні Держприкордонслужби. На пункті пропуску Грушів, що на межі з Польщею, вже другий день поспіль пропускають вантажівки вагою до 7,5 тонн. Це дає змогу розвантажити інші пункти. Нагадаємо, цього тижня стартував пілотний проєкт щодо збільшення пропускних спроможностей транспорту. Зокрема, на ПП Устилуг поблизу Польщі. За перший день вдалося оформити більш ніж півсотні вантажівок. Вже ми спостерігаємо збільшення по окремих напрямках до 30, навіть 40% пропуску по вантажних автомобілях. Тобто це за рахунок і добавлення додаткового персоналу, в першу чергу польських карантинних служб, і воно свій ефект має. Є така умова, таке завдання перед нами всіма, щоб принаймні легковий транспорт не знизилися пропускні можливості по легковому, а по вантажному, відповідно, ми очікуємо в два рази збільшення. 44-річний псевдостудент із Дніпра намагався виїхати за кордон. Під час проходження прикордонного контролю чоловік разом з паспортом надав документи здобувача освіти за кордоном. Однак при перевірці з'ясувалося, що вони фальшиві. Як виявилось, стати студентом порушнику допоміг невідомий соцмереж, який продав необхідні папірці. Вчитися в одному з вишів Польщі фіктивно дніпрянину коштувало майже 3 тисячі доларів. Коли аферу викрили, то горе-студент ще й намагався дати хабара прикордонникам – 2700 євро. Тепер чоловікові доведеться відповісти за ухилення від призову, підробку документів та хабар. Порушником наразі займається Нацполіція. Чи клює у війну? На Дніпропетровщині добігає кінця останній тиждень нерестової заборони на вилов риби та раків. Вона тривала з 11 квітня, а закінчиться риболовне табу 20 червня. На озерах та річках нашої області вудкарі-любителі вийшли щойно потеплішало. Затяті рибалки ж навіть не припиняли полювати на гачок, а браконьєри вже спіймалися на штрафах. Такси, до речі, за незаконну риболовлю порівняно з минулим роком збільшилися практично вдесятеро. Утім, чи перебила війна рибацький драйв та до чого тут манна каша? Ольга Величко продовжить. Озеро Куряче, обід, розпал дня. На термометрі 35 градусів. Втім, спека не лякає їх, любителів порибалити. Спіймати удачу за гачок пробує Станіслав Миколаєвич. Чоловік на рибацькому полюванні з п'ятої. І в його сітці вже декілька карасів. Уже засушив, таранку зробили. Це ви з самого ранку вже нарибали? Ну, так. Станіслав Миколаєвич – переселенець. Сам родом з Мар'їнки, Донецької області. Каже, пережив і розриви снарядів, і авіанальоти. Проте через любов до риболовлі не зміг без вудочки і в чужому місті. І місні, і приїжджі, і тут кого тільки немає. Ну, в основному приїжджі. Скучають за домом, приходять сюди. Не думаєш хоч про цю війну. Прийшов. Посидів, розслабився. Вроді як трошки забувся, як вдома. Рибалка розповідає, трапляється, що ловиться не тільки риба. Вчора один тут сидів, чотири, впіймав п'яту, порвала йому удочку, він плюнув і пішов. Каже, я прийшов сюди рибу ловити, а не черепах. Черепах дуже багато. Є на риболовлі і свої забобони. Ну, от сітку, куди ти рибу, да, або там, що ти там приніс для риби. От якщо ти її кинув пусту, без риби, а тоді сів рибу ловить. Уже все, кажуть, риби не буде, не впіймаєш нічого. Впіймав, тоді вже кидай рибу. А якщо намочив, кажуть, все, улова не буде. По інший берег озера пильнує за поплавком пан Микола. Риболовля в чоловіка також у крові з дитинства. Розкриває секрети, яка приманка краще. Копаю, коли є можливість, утром, либо з вечора. Є кльов, то клює, ні, то кльова, перехожу на манку. Ну, якщо на манку, то воно швидко розтікає з крючком. Ну, теж треба повозитися немного. Імена Крупа таки допомагає. Декілька маленьких окунів чоловік спіймав. Проте це, скоріше, задля забави, каже, аніж для вечері. Може, ти котлата.
Пан Віталій теж не тутешній, з Харкова. Каже, одного дня виїхав по своєму місту по справах і дивом ледь не загинув від мінометного обстрілу. На озеро у Дніпрі приходить часто, каже, аби відпочити і душею, і думками. Водойом як водойом, риба є, і риба є крупна, ну, треба ще вміти її ловити, помимо цього. Уже сковородочку рибки, але вечором хоча б своїм дателі, вже немножко приємно. Сладенький, хороший, вкусний карасик. Вам советую тоже. Ці рибалки-любителі, їм адмінштрафи не загрожують. Адже за добу у будь-якого вудкаря є ліміт – не більше 3 кілограмів улову. І це за умови, якщо ті рибачать у дозволених місцях. А от браконьєрів за останні неповні 3 місяці із початку нерестової заборони вистачає, кажуть в обласному управлінні Держагентства меліорації та рибного господарства. Затримано 270 правопорушень, які складені протоколи, збитки складають державі 3 мільйона 51 тисячу, а також штрафи почти 15 тисяч. Було виявлено 170 знарядів лова, які були вилучені, і риба, яка була вилучена в період рибоохоронних рейдів, почти до тонни. За браконьєрський вилов риби загрожує кругленька сума. Цьогоріч розмір штрафу зріс. Відтак, за незаконний вилов карася замість 17 гривень браконьєру доведеться викласти з гаманця більш ніж 500. Щука, до прикладу, обійдеться не у 340 гривень, як було, а у 3,5 тисячі. І якщо накинули око на раків, то за одного треба буде заплатити більше ніж 3 тисячі гривень замість 25 гривень, як було. Ловіть рибу для душі, а не для заробітку. І робіть, як наші герої сюжету. Рибачте максимум, аби поласував смачненьким ваш кіт. Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Канал «Гнилокиш» у Дніпрі – постійний клопіт і місцевих, і комунальників ще з радянських часів. Щорічно мешканці приватного сектору після рясних дощів страждають від підтоплень. Наприкінці 2021 року комунальники прочистили канал і таким чином знизили рівень води. Цьогоріч тут знов працюють. Одночасно чистять і колектор на Донецькому шосе вздовж будинків від 106 до 124. Працювати нелегко, адже колектори засмічені. Навіть є ділянки, які забиті вщент, кажуть комунальники. Колодязі дуже глибокі. Там наших працівників було таке враження, що поряд шиномонтаж раніше був, тому що стільки колес вони дістали, ще, мабуть, жодного колодязя вони стільки колес не діставали. Тобто дуже багато бруду, колес, труби забиті майже повністю. У нас дуже багато тополей. Із деревів падає дуже багато вати, семена длинні, вони забивають цю річку. Дякую, що поставили заградительні сітки. Регулярно чиститься, ми дуже довольні. За останні 5 чи 6 років у нас вперше в підвалах було сухо. Бойові машини, кабріолети, автівки з авторським дизайном. У Дніпрі відбудеться благодійний фест авто та мотокультури. У програмі виставка унікальних автівок та мотобатл з трюками. Стати учасником фестивалю і показати людям свою пташку можна безкоштовно. Для цього варто зареєструватись. Вхід теж вільний. Однак на території стоятимуть скриньки для донатів. Всі виручені кошти підуть на купівлю евакуаційного автобуса, що рятуватиме мирне населення з Донеччини. 18 червня – парковка біля ТРЦ «Караван» з 10 до 18. Це, наприклад, там бойові Mitsubishi Evolution, це бойові машини чемпіонату України там, з раллі і з кросу. Це ну, ті, які будуть представлені. Це гоночні машини класом трішки нижче. Це низькі машини представники стенс-спільноти. Кожен яскравий тюнінгований, стайлінгований автомобіль матиме можливість бути представленим абсолютно безкоштовно. Вони тримають свій фронт і борються за кожну посмішку малюка. У Дніпрі аніматори влаштовують свята для дітей-переселенців. У розважальній програмі – хімічні шоу, ігри і навіть фокуси. Чи допомагає ця зброя зцілити травмовані душі маленьких українців? Дивіться в нашому сюжеті. У дитячій кімнаті – іграшки та кульки. А в аніматорів із малечею – розмова про своє супергеройське. Таке оружие у чоловіка-паука. А далі у них за сценарієм і справжні випробування, що правда жартівливі. Сусліки в лісу!
діти із завданнями впоралися, тож для них солодкі подарунки. Я люблю подарунки чуть-чуть менше, мамочки! Таке дозвілля словами не описати, каже маленька Аня з Маріуполя, бо вражень від того чимало. Танцювали, на круги становилися. Оце так мені подобається. І батути. Хоч сама участі не брала, але не менш задоволена й матір дівчинки Тетяна. Каже, коли її дитина посміхається, і їй на душі тепліше. Вони хоч якось відволікаються від того, що відбувається, що було, розвлікаються, вже настраюються себе на краще, на все було добре, так все відлично. Про те, що ігри, фокуси та хімічні шоу у їхній розважальній програмі тепер ще як терапія, не приховують і аніматори. Кажуть, під час війни поставили собі більше завдань, аніж було в мирному житті. Щоб розкріпостити дитину, тому що можна витащити з нього емоцію стару, ту добру, легку, просту, щоб він не боявся, а вмів опять немножко відвлечься. Тому що вони, собственно, в этот момент пугаються сейчас там любых звуков громких, да, там столпотворения людей. Намагаються розбудити добрі емоції у малих аніматори вже кілька місяців. За цей час для дітей-переселенців вони влаштували понад 20 свят у шелтерах. Працює команда із 6 людей. Ми працюємо на своєму фронті, допомагаємо дітям, вважаємо це своїм довгом, так як воювати ми не можемо. Нас, наприклад, не взяли там воювати. У нас такий костяк возник, там є кілька чоловік, которые готовы в любую секунду поддержать детей и выехать в любую точку города. Воюватимуть на своєму фронті за дитячі усмішки й надалі, кажуть аніматори, поки не побачать, як малі і без їхньої допомоги всміхаються самі вже у мирній Україні. Аліна Шевченко, Владислав Петренко, Open News, телеканал «Відкритий». Віддячили місту за безпеку. У Дніпрі переселенці висадили алею Павловній. 10 саджанців у якості вдячності за прихисток тепер прикрашають парк Новокадацький. Працівники парку кажуть, такі дерева посадили тут вперше. Вони родом з Китаю, розростаються досить швидко і вже за декілька років можуть стати заввишки 13 метрів, а довжина листя подекуди сягає до метра. Окрім цього, приємно квітнуть та не алергенні. Самі ж переселенці від такої ініціативи задоволені. Доволені. Діляться своєю доброю справою, хотіли зробити подарунок Дніпру. У нас дуже цвітущий Харків, тому ми хотіли б точно так же внести свою лепту в допомогу Дніпру в цьому приємному ділі, що коли парки розвиваються, коли міст розвивається, коли діти ростуть і бачать красоту, хотілося участвувати в цьому. Це інвазійна рослина, вона дуже рідкісна поки що для нашого міста, але ми сподіваємося, що вона дуже полюбляться нашим мешканцям. Ми всі знаємо, що в нашому місті зелені все ж таки не вистачає. І тут ще потужна промислова зона в Новокадацькому районі, тому забагато дерев тут не буде. І вони повинні бути і красивими, і корисними для нашого міста. І ще інформація наостанок. 16 та 17 червня автобуси номер 37, 43, 98 та 158 курсуватимуть за зміненим маршрутом. Маршрутки номер 37, 43 і 158 до зупинки в Торкольормет без заїзду на вулицю Семафорну. А 98 від проспекту Слобожанського через вулицю Любарського, Молодогвардійську, Самарський узвіз на Іларіонівську. Далі за маршрутом до селища Шевченка. Тож враховуйте ці зміни, коли плануєте маршрут. Продовжуємо щодня наближати нашу перемогу на всіх фронтах. Ми мужня країна, Україна!